класна справа. Друзі, ну що, розпочався матч між колективами у нас Гросем та Хунта. За путівку «Золотий дивізіон» борються обидва колективи, і Гросем, і Хунта. Хунті зараз не можна програвати з великим рахунком, тому що у них буде різниця, напевно, скоріш за все, буде різниця з колективом «Терікон». Але подивимось, що буде далі. 3-3, я нагадаю, що закінчився останній матч «Хунта» та «Терікон». І, власне кажучи, це протистояння було ключовим, напевно, для обох колективів. Зараз Гросем в разі перемоги забезпечить собі золотий дивізіон на 100%. Якщо не помиляюсь, він вже забезпечений. Але так продовжить свою переможну ходу. І подивіться, який момент зараз у колективу. А Гросем... Перейду, друзі, одразу ж до складів команд обох колективів. І Гросем у нас грає традиційно вже у зеленій формі. Зелено-білій, можна так сказати. Бурба Артем, третій номер. Дев'ятий Дігтяр Сергій, сьомий Зеленський Богдан. Хмельницький Кузнецов Любомир. Непоганий трансферт оформили. Павелко Андрій, перший номер, який зараз дійсно дуже непоганий сейв. Приходько Богдан, 17. 13-й Цепенко Олег. 77-й Зубарєв Сергій. Ой, перепрошую. Друзі, це був колектив Агросем. Контрвипад. Зелено-білих. Кузнєцов. На місці. Приходько Богдан, друзі, віддав передачу на третього номера на бурбу Артема. Але Артем не зміг їх приборкати цей м'яч. І зараз м'ячем Хунта. Ну, Хунта вже традиційно для нас грає у формі червоно-чорного кольору. І склад команди на гру є наступним. 77-й Зубарєв Сергій, 35-й Марчук Юрій. Марчук Юрій, який грає у нас польового. Третій Орлов Максим. Пуха Олександр, голкіпер колективу, четвертий капітан команди Хунта Терлецький. Ви подивіться, 1-0, Хунта попереду. Друзі, Марчук Юрій у нас на третій хвилині матчу виводить свою команду вперед, і 1-0, Хунта попереду. І Андрій Шаповалов, номер, друзі, 36-й. Пробиває у нас бурба Артем повз ворота. Хунта. Орлов Максим. І, друзі, Приходько, пуха на місці. Зараз Бурба не зміг дістати цю передачу. Орлов Максим з м'ячем. Конечно. Зараз неправильно вели аут колектив Хунта, і тому аут переходить до колективу Агросем, і вони вводять зараз. Бурба. Терлецький, Терлецький. Контрвипад для Хунта, Терлецький. Шаповалов на Терлецького. Зубарєв. Зубарєв шукає вільного партнера. Зубарєв грає на Орлова. Орлов на Зубарєва. Зубарєв можна віддати наліво на Шаповалова. Затягнув трішечки. Зубарєв грає на Пуху. Приходько.
Тим часом Терлецький шукає вільного партнера, віддає на пуху. Хорош, брат. Я... Все правильно. Кузнецов. Приходько. Бачимо заміни зараз. Дігтяр з'являється на полі. Дігтяр. Перепрошую. Приходько. Пробуває у нас Приходько, пуха на місці. Друзі, зіграно у нас майже 6 хвилин. Рахунок у нас 1-0 попереду Хунта. Ну, дещо так несподівано. Несподіваний результат, дивлячись, який збір у Хунти. Дігтяр грає на Кузнєцова. Кузнєцов. Кузнєцов на Приходько. Приходько шукає вільного партнера. Приходько грає на Дігтяря. Дігтяр. Грає, друзі, на капітана, на Зеленського Богдана. Кузнєцов пробиває, пуха на місці. І без пресингу зараз у нас колектив Агросем. Мені здається, мають зараз включати трішечки пресингу для того, щоб якимось чином все-таки нав'язати боротьбу. Тим часом Шаповалов проти Дігтяра і Орлов залишається. Максим Орлов з м'ячем. Ципенко Олег. Зараз трішечки боровся. Терлецький. Зубарєв вибирає м'яч у Ципенка. Зубарєв на Орлова. Тут Терлецький. Марчук віддав передачу, і це буде кутовий удар для колективу Хунта. Марчук Юрій зараз віддав таку передачу, трішечки небезпечно. Але, ну, побачив він так. Сергій Дігтяр грає на Зеленського, Зеленський. Зеленський пробиває, рикошет і пуха на місці. Продовжується у нас матч між колективами Хунта та Агросем. Рахунок 1-0 попереду Хунта. 9. Майже вже 10 хвилин зіграно у нашому поєдинку. І ми бачимо, повторюсь, дещо несподіваний такий результат. І немає пресингу від колективу зараз Агросема. Є Приходько, проходить Марчука з легкістю. Є Цапенко. Зубарєв не прийшов. Зубами вцепився зараз захисник колективу. Хунта, Цапенко, Цапенко! І що? Так, є відкладений фол зараз для колективу Хунта. Це перший командний фол. Зеленський шукає вільного партнера, пробиває рикошет, і подивіться, який же ж момент зараз був у колективу Гросе. Для того, щоб зрівняти рахунок у цьому поєдинку, але... Але зараз від ноги Терлецької пухи, можна так сказати. Приходько пробиває, влучає в капітана колективу Хунти, у Терлецького Вячеслава.
Мінтний торт. Капітана врятував зараз від того, щоб м'яч все-таки пройшов далі. Зеленський, і ми бачимо зараз оборону Сталінграду. Є хвилина перерв для колективу «Хунти». Друзі, знову неточна передача від колективу «Гросем». Якось так вальяжно футболісти у зеленій формі підлаштовуються зараз під гру «Хунти». Марчук, центральний форвард зараз у футзалі, можна так сказати. Ну цікаво, друзі, що буде далі? Не можу сказати. Передача на Цепенка. Цепенко отримує передачу. Віддає він зараз на Бурбу. Бурба на Цепенко. З розвороту забиває зараз. Зрівнює рахунок колектив. А Гросем 1-1 на 12-й хвилині матчу. У нас зрівнюється рахунок після передачі Бурби Артема. Рахунок стає 1-1. Цепенко Олег. Зрівнює цей рахунок і... Пуха. Олександр не зміг уже зреагувати, втратив він ворота. Тут хто? Тут у нас Шаповалов. Кузнєцов, Любомир Кузнєцов на місці. Любомир Кузнєцов пробиває, Пуха, Кузнєцов! На ентузіазмі такому пробіг, пробив, добив, але не забив. Цепенко. Ще донор. Пуха на місці, і що? І забиває Цепенко Олег. Другий м'яч. Подивіться. Помилка Пухи Олександра. І на 13-й хвилині матчу рахунок стає 2-1 на користь колективу Гросема. Ну, складно все-таки буде зараз «Хунті» зібратися після двох пропущених. Все-таки за одну хвилину м'ячів. Можна сказати, навіть менше, ніж за одну хвилину. Ще один момент у Зубарєва. Непогано, друзі. Шаповалов. Приходько, 3-1, контрвипад для Гросема. Приходько продовжується і що? Ні. Засильно прокинув, Пуха забив, вибив цей м'яч, зіграв на випередження. І лише аут зараз для футболістів у зеленій формі. Ще один удар від Гросему. Шаповалов. Грає на Марчука. Марчук в один дотик. Кузнєцов. І вже ми бачимо, що знову 3-2. Є зліва Приходько. Кузнєцов пішов один. Кузнєцов пробиває, забиває. Любомир Кузнєцов на
14-й хвилині матчу. По одній хвилині, подивіться, 12-та, 13-та та 14-та хвилина. Рахунок стає 3-1 на колись колективу «Агросем». Любомир Кузнєцов робить рахунок 3-1 на користь колективу «Агросем». Ну, бачимо, якщо ще в атаку «Хунта» може піти, то в оборону бажання такого ми не бачимо, стрімголового повертання. На жаль для цих футболістів. Кидання. Богдан Зеленський на місці. Знову Зеленський. Зеленський. Марчук. Шабола пробиває. Непогано з льоту. Але вище воріт. То Зубарєва і забиває зараз Ліка. І все-таки зараз повалко лежить. Зубарєв зараз скорочує рахунок і повалко Андрій лежить. Все-таки момент дотику був лишній. Напевне, удар від футболіста, який забивав. Продовжується, друзі, у нас матч. І продовжується у нас все-таки Андрій Павелко. Цей м'яч. Приходько, Приходько. Грає на опонента. Дігтяр пробиває з носка, але швидою він якось пробив. По футбольному, не по футзальному. Вище воріт. Приходько розвертається, ну дещо так авантюрно зіграли зараз футболісти «Агросему», дивлячись на рахунок. У нас мінімальна перевага зараз «Агросему». Подивіться, «Хунта» досить при такому складі, при такому нехватці футболістів, можна так сказати, дуже непогано обороняється, виходить в контрвипади. І поки мінімально приграє своєму опоненту, власне кажучи, грізному такому «Агросему», Пуха Олександр. Зараз виходить п'ятого. Пуха затягнув, Пуха. Міг зараз Пуха по-іншому зіграти, але вирішив сам себе загнати в угол і аут для «Хунти». Зеленський. Без проблем. Набирається м'яч, Приходько. Віди направо на партнера. Цапенко. Цапенко Олег, який за одну хвилину забив у нас два м'ячі. Дігтяр. Терлецький. На Цапенка помиляється зараз В'ячеслав Тихленко. І Приходько зараз головою вище воріт. Перекидує. Ледве не обрізали зараз колектив «Хунта». Терлецький. В'ячеслав помилився, але все-таки.
хвилини безпеку. Максим Орлов на місці. Терлецький грає на Зубарєва. Нарушення. Зубарєв фолить. Є фол для Хунти, якщо не помиляю. Це другий фол командний для колективу. Цапенко на Приходько, Приходько і Пуха. Ви подивіться, який сейв від голкіпера Хунти. Шаповалов. Шаповалов, ну загрався зараз футболіст, але м'яч залишився. Терлецький. На Пуху, Пуха. Довге вкидання і Павелко на місці. Зараз Зубарєв, подивіться, отак в падінні міг замкикати, але не вийшло в нього, як слід цього приборкати. І Цапенко Олег. Перший тайм завершено, рахунок у нас. Друзі, другий тайм розпочинається між колективом Агросем і колективом Хунта. Передача на Цапенка. Цапенко, ні. Ну, дещо не зміг спіймати цей м'яч. Шаповалов на Зубарєва. Зубарєв довго вкидання на Марчука. Марчук Юрій випередив його. Цапенко не наздоганяє цю передачу. Приходько на Дігтяра. Цапенко, Цапенко. Помилка зараз передачі від Цапенка, друзі. Терлецький, вкидання, Дігтяр випригує. Бурба приймає, пробиває в дальню стійку. Дальній кут воріт від Пухи, від голкіпера колективу Хунта. Пробивав на виконання, досить непогано, але не точно. Забракло зараз точності. Точна передача доходить до Шаповалова. Шаповалов буде розгойдувати, напевно, Цапенка. Шаповалов, Шаповалов розгойдує одного, другого, пробиває все-таки, але не блокує. Тут Терлецький, авантюрний удар, Шаповалов розвертається, не міг віддати точну передачу на Зубарєва, отримують контрвипад від Агросему. Приходько віде цю передачу і що Пуха реагує. Можна робити контрвипад. Бурбарте жовту картку отримує. Приходько. Передача зараз на Бурбу Артема, але засильно. Ну
Мені здається, все-таки, що потрібно хунті грати п'ятого гравця, щоб якось вклинитись та дати цю динаміку. Ну, непогано, чесно кажучи, зовсім непогано грають футболісти Гросему зараз. Хунта теж непогано тримається, зараз Орлов проти Приходько. Приходько. Тим часом Приходько грає на Дігтяра, Дігтяр. На Зеленського, що зробить Зеленський? Помиляється зараз Зеленський при передачі. І це буде аут для колективу Хунти. Максим Орлов буде його виконувати, грають з Зубаревом. Не пресингують, а Гроссем рахунок їх влаштовує. І зараз в ролі наздоганяючий колектив Хунта. Подивимось, що з цього, друзі, вийде у нас все-таки. Дігтяр. Є фол для Хунти. Ось фол для Хунти. Цапенко. Вибиває зараз Зубарів. Все чисто. Дігтяр грає у нас на Цапенка. Цапенко. Направо. Дігтяр. Бурба. Не наздоганяє зараз футболіст колективу Гростен. Непогану таку передачу. Шаповалов приймає цю передачу на Зубарєва. Зубарєв мчиться і забиває зараз Зубарєв. Сергій на 25-й хвилині матчу після асисту від Андрія Шаповалова. І рахунок стає 3-3. Кузнєцов Любомир грає на Максима Орлова. Зубарєв на Орлова. І невже зараз... Зеленський. Ну, все-таки потрібно зараз, як на мене, футболістам команді. Терлецький. Ні. Міг зараз втікти, але ні. Ага. Зараз тебе запишу, що... Зеленський проти Терлецького. Зеленський, дивіться, як розвернув зараз капітана Хунти. Зеленський біжить, передача не точна, засильна знову. Будемо трусити. Так, звісно. Орлов. Грає на Зубарєва, друзі. Ну так, давай. Зазвонимося. Кузнєцов, подивіться, який момент зараз у Любомира. І Кузнєцов пробиває вище. Зараз Шаповалов. Помиляється зараз при прийомі від Зубарєва. Андрій Шаповалов. І аут для колективу Гросем у нас буде. Є Кузнєцов. Кузнєцов на Приходько. Віддавай, ж передачу. Ні. Затягнув, не побачив. Атака другим темпом. Бурба на Приходька. Пуха. Так, забирає м'яч Пуха. Є Зубарєв. Вихід віч на віч буде. Ні, Павелко тут на випередження. Павелко
мінус Зубарів. 4-3 грають зараз футболісти Гросему. Орлов, Орлов, Орлов. Орлов на Зубарєва, Павелко, і тут Приходько зараз читає цю передачу. Шаповало, ви подивіться, череда помилок як від однієї, так іншої команди зараз можуть призвести до пропущеного м'ячу, як з одного, так до іншого. Розіграла аут Хунта, Марчук помиляється і відворіт удар буде. Кузнєцов грає на боротьбу, Бурба. Приходько. Трішки так рукою підштовхнув зараз Зубарєв. Цапенко! Олег Цапенко! Після передачі Приходька Богдана. На 30-й хвилині матчу знову виводить команду свою вперед і оформлює, друзі, хет-трик. Ну, поки це MVP матчу. Максим Орлов грає на Шаповалова. Шаповалов. Приходько, Приходько. Ставить корпус. Приходько на замасі зараз непогано. Шаповалова прибирає. Бурба. Цапенко. Цапенко, друзі, грає наліво на Бурбу. Пуха-пуха, друзі, подивіться, як же зараз Кісей виконує Пуха. Бурбаста проти Шаповалова, ставить корпус, врізається у нього Шаповалов. Приходько помиляється при передачі, Максим Орлов з м'ячем, Орлов. Зубарєв. І зараз Хунта вже знову, друзі, в ролі нас доганяючої команди. Пуха, є 5 секунд для того, щоб прийняти рішення. Подивіться, яку передачу на Зубарєва віддав голкіпер колективу Хунти. Я казав, що Хунті все-таки треба йти п'ятого, щоб якось нівелювати цю перевагу колективу ГРСМ. Але майже на рівні грають зараз футболісти Хунти проти ГРСМу, друзі. І Приходько. Приходько грає на Зеленського, Зеленський. Зеленський грає на Приходько. Приходько, є справа Цапенко. Цапенко може сам іти, але випустив зараз Олег цей м'яч і біжить на замінку. Міняє він зараз Дігтяра Сергія. Марчук.
Марчук грає на Терлецького. Точна передача, яка знаходить адресата в обличчі капітана колективу. І що Марчук Юрій? Можна дати на Зубарєва? Так, отримує Зубарєв. Зубарєв... Кузнєцов проходить, проходить. Пуха і забиває Любомир Кузнєцов. На 33-й хвилині матчу. Оформлює, друзі, дубль. І рахунок стає у нас 5-3 на користь колективу Агросем. Ну, перевага в два м'ячі вже у нас ми бачили. Пробиває Максим Орлов. Непогано пробив Максим. Не було дотику когось з партнерів, з опонентів, перепрошую. Орлов, можна віддавати на Пуху. Подивіться, зараз п'ятого пішли футболісти. Хунти, Пуха. Олександр Пуха. Віддає зараз на Шаповалова. Шаповалов. Дігтяр, пусті ворота. Приходько. Ні. Терлецький зараз, як же ж... Розглядав свого опонента, махнув ногою, не влучив по м'ячу, з м'ячем Хунта. Атака для колективу Хунти. Шаповалов грає наліво на Зубарєва. Шаповалов пробиває, Павелко. Ні. М'яч проходить повз праву стійку. І це удар від воріт, друзі. Дігтяр на місці. Дігтяр грає на Зеленського. Зеленський. На Дігтяра, Дігтяр. Помилка, Зубарєв. Терлецький зараз наступив на м'яч. Приходько затягнув. Зубарєв, Зубарєв, подивіться, як забрав. Це м'яч у нього. І Терлецький. Слав, поміняйся. Зубарєв, крикошет. Приходько. Два футболісти проти Приходька. Приходько обіграє двох, веде передачу, Пуха реагує. Є у нас Любомир Кузнєцов. Кузнєцов пробиває, влучає в Марчука. І аут. Хвилина перерва для Агросему. Зеленський, друзі. Ледве не обрізався зараз Богдан. Марчук, перехоплення. Зубарєв грає на Марчука. Марчук зараз п'ятою технічно спробував обіграти свого опонента. Кузнєцов, Любомир. Кузнєцов пробиває. Пожадніше зараз. Шаповалов, Шаповалов. На Бурбу, Бурба. На Зубарєва, Зубарєв. Розгойда, Зубарєв, вище воріт. Бурба. Бурба грає на Кузнєцова. Кузнєцов в один дотик. Ні, Марчук реагує. Пуха на... Так, наздоганяє цей м'яч. Пуха ледве не обрізається. Кузнєцов пусті ворота, не влуче. Вище воріт пробиває Любомир Кузнєцов. Оборота,
Любомир Кузнєцов. Є зліва Дігтяр. Дігтяр отримує передачу. Дігтяр. 4,5 хвилини залишається до завершення цього поєдинку. І тут можна дати жовту картку Максиму Орлову за такий удар. Ну. І то на Андер. Дігтяр віде передачу, вже повалив. Від його ноги виходить м'яч в аут. Аут. Передача на Кузнєцова, не точно, друзі. Пуха. Шапало пробиває, ні. Передача на Бурбу, Бурба. Шукає вільного партнера. Кузнєцов не наздоганяє цю передачу. Пуха, довге вкидання на Марчука. Марчук, ні. Юрій Марчук зараз дійшла передача, але не повірив. Можливо, забрали трішечки техніки для того, щоб обрати цю передачу. Пуха, пуха, пуха. Тут... Сейчас я добавлю реп. Не, дядь, там опасно было, правда. Я не буду спорить. Понимаешь, чуть-чуть сзади подкат, а это уже желтое. Я тебе честно скажу. Ну, как по мне, все честно. Больше стоит. И, друзья, забывают у нас коллектив Агросем. Тёма, кто забил? Друзі, це пан Колег. У нас на 39-й хвилині матчу робить рахунок. 6-3 на колись колективу. Хунта оформляє покер. Ну і у нас вилучення було, друзі, у ролі у команди Агросем. І все-таки подивіться, в меншості забили. Ну, після п'ятого пусті ворота і мали перевагу. Як на мене, все чітко, арбітри зараз працювали. Небезпечний підкат ззаду, все чесно, все чітко було зіграно, друзі. І що, друзі, Максим Орлов з м'ячем, грає на пуху Олександра, п'ятого пішли. І, друзі, лунає фінальний свисток. Матч між командами Агросем і Хунта завершився з рахунком 6-3 на користь колективу команди Агросем.